А друге засідання 9-ї сесії районної ради, яке відбулося наприкінці квітня, було результативним і за обговореннями, і за кількістю та важливістю прийнятих рішень. Про завершальне засідання попередньої сесії розкаже Наталія Кутняк. Зібравшись на друге засідання 9-ї сесії районної ради, депутати не відійшли від своєї традиції – першим питанням розглядати депутатські запити, звернення і заяви. Згодом було порушене питання завершення робіт із реконструкції пологового відділення у Бродах. Це питання представив перший заступник голови Бродівської районної державної адміністрації Володимир Адамець. Зокрема, він зазначив, що при потребі у кільканадцять мільйонів для завершення цього об'єкта виділено на 2017 рік 1,3 мільйона гривень. Щоб не вдаватися у з'ясування, хто ж винен, за пропозицію Володимира Адамця, депутати прийняли звернення до керівників обласної влади Олега Синютки та Олександра Ганущина про реалізацію проекту «Реконструкція пологового відділення Бродівської центральної районної лікарні». Крім цього, прийняли ще одне звернення до найвищих представників влади в Україні щодо необхідності проведення всеукраїнського референдуму з питання заборони продажу земель сільськогосподарського призначення. Далі заслухали голову контрольної комісії районної ради, яка вивчала проблемні питання діяльності керівництва Бродівської районної ради. Ось що представив голова цієї комісії депутат Михайло Чумак. Перше питання – це, ну, знову це було таке питання образи депутатів районної ради, тому комісія переглянула відеозапис сесії Бродівської районної ради від 30.01.2017 року, де встановила факт образи лікарем Гришуком Іваном Федосійовичем депутата Дідка Володимира Васильовича. Дійсно, факт був встановлений, що таке воно було. Друге, також там звучало питання щодо присвоєння почесного звання заслужений працівник освіти Шведу Івану Васильовичу. Комісія встановила, що ініціатором присвоєння даного звання була громадська організація «Волонтери». Також там звучало, що автомобіль районної ради був використаний для поїздки в село Личнів для підписання даних документів. Я сказав голова районної ради, що автомобіль поїхав з його дозволу, але мети поїздки він не знав. Також комісія доручила постійній депутатській комісії районної ради з питань регламенту депутатської діяльності, етики та забезпечення законності правопорядку розглянути питання, щоб прізвища депутатів районної ради були в відповідному порядку у відомості проведення відкритого голосування. Ну, ми знаємо, що сьогодні з того часу і голосування проходить і по фракціях, проходить по відповідному порядку. Також комісія зафіксувала наступні факти, що сесія районної ради 30.01.2016 року була зникана без проекту рішення. Було поставлено на голосування подання надання слова депутату Львівської обласної ради Пінкевичу, що порушило закон про статус депутата місцевої ради, тому що слово депутату обласної ради чи місцевої ради надається без погодження з сесією районної ради. Також зафіксували факт, що контрольна комісія була створена з порушенням регламенту районної ради, тому що комісія була проголосована, а голова комісії також мав обиратися на сесії районної ради. Він не був обраний, а був обраний вже саме на засіданні, першому засіданні комісії. Також п'яте питання комісія встановила, що голові районної ради порушується регламент, а саме включення переведення питань з порушенням Закону України про доступ до публічної інформації. То, що я сказав, скликання сесії було без проєкту рішення. Також комісія встановила факт порушення недостовірної інформації, яка носить публістичний характер та спрямована на підрив авторитету виконавчої влади в Бродівському районі та приниження честі і гідності окремих депутатів та посадових осіб Бродівського району. У соціальних мережах заступником голови Бродівської районної ради дружби, вірою і сімейною. Ну, був факт там поширення. Ми на першому засіданні ж дане питання говорили, і після цього ніяких поширень більше не було. Взагалі було тільки поширення роботи районної ради. Ніяких образ більше нічого
депутати районної ради за 2016 рік. Зокрема, на придбання бензину 68 778 гривень 64 копійки, на придбання канцелярських та господарських товарів, встановлення віконців цієї залі, будівельні матеріали для ремонту кабінету одним будинку районної ради в сумі 119 155 гривень 27 копійки. Це така довідка, яка була підготовлена комісією районної ради. Відбулось всебічне обговорення даного питання. Та відверто кажучи, почули ми довідку, яку напрацювала тимчасова комісія депутатська, де були представлені, наскільки я пам'ятаю, депутати від всіх фракцій і депутатських груп районної ради. Щось такого надзвичайного, як це анонсувалося десь там на лютневій сесії, коли створювалася комісія, я не почув. Може, якісь певні дрібні порушення в роботі керівництва районної ради і були озвучені, але це те, що треба постійно коригувати і підправляти. Я думаю, для того існує апарат районної ради, існують комісії районної ради. Ті комісії повинні постійно працювати, і якщо є якісь моменти відхилення від регламенту, на це постійно вказувати. Керівництво районної ради це має брати до відома і рухатися далі. Це робочий момент, я не бачу нічого більше. Вчорашню довідку було взято до відома депутатами районної ради шляхом голосування, і працюємо далі. Я так розумію, що конфлікт, який десь там анонсувався, не набравши відповідного розмаху, вичерпано. Також це друге сесійне засідання було насиченим за розглядом і затвердженням технічних документацій нормативно-грошової оцінки земельних ділянок. Крім цього, без зайвих обговорень було розглянуто і прийнято декілька районних програм, які фінансуються з районного бюджету. Адже депутати усвідомлюють відповідальність за своїх виборців, особливо з числа пільгових та соціальних категорій населення, на які спрямована дія прийнятих програм. На цьому дев'ята сесія свою роботу завершила.